Ситуація по субсидіям. Вчора я заслуховував на робочій групі щодо запровадження субсидій. Рухається вперед. І окрема подяка міністру соціальної політики Павлу Розенку за ту роботу, яку ми проводимо з нашими іноземними консультантами. Люди не просто повірили, а люди побачили, що призначена субсидія компенсовує витрати домогосподарств. Що держава дає конкретні гроші кожній сім'ї, яка цього потребує, на те, щоб зменшити рахунок за житлово-комунальні послуги. Починали ми у минулому році з 450 тисяч домогосподарств. Це більше 1,2 мільйона громадян. Вже станом на сьогоднішній день 3,3 мільйона домогосподарств не просто підписались, а отримали субсидію від держави. Це більше 10 мільйонів громадян України. І ми очікуємо далі, що до початку опалювального сезону ще мільйон громадян зможуть отримати субсидію, усвідомлюю про те, яке навантаження на органи соціальні, на Укрпошту. Ми додатково дали кошти для того, щоб преміювати як соціальних працівників, так і працівників Укрпошти. І тут окрема подяка міністру інфраструктури за те, що він підключив працівників Укрпошти. Тобто цей механізм закрутився, він запрацював. Будь-які спроби окремих політичних сил зірвати субсидії і забрати у громадян гроші, які держава дає кожній сім'ї на компенсацію різниці в тарифах на житлово-комунальні послуги, приречені на поразку. Ми маємо 24,5 мільярда гривень, ми далі будемо виплачувати субсидії і оформлювати субсидії для всіх, хто цього потребує, і газові олігархи не виграють цю війну проти громадян України.